14 бджолиних сімей має житель села Баїв Іван Душак. Каже, квітень – початок активної роботи на пасіці. Деякі забрати рамка, деякі підставити рамочки. Це перші весняні роботи і почистити. Ну, вже в мене ці роботи давно пройшли. Зараз роботи, вже бджоли в повний вулик. Треба, щоб вони не заклали маточників і мали що робити, щоб вже взяти весняний мед. Цього року весняні роботи на пасіці затримуються на 2 тижні, каже Іван Душак. Дуже ослаблені бджоли були. І я старався, деякі навіть сформував по 2 сім'ї. І з другого вулика сюди запихав для того, щоб мені була добра сім'я. Ну, я думаю, вже мед повинен свіжий там трошки бути. Вже трутень затягнутий. Бачите, як вони більше. Бджілки менше, а вже трутень, от ви дивіться, вже по боках є. Вже пішла пильця, обножка, бачите, то вже пильця стоїть тут, бджолиний хліб. І от дивіться, вже закидана рамка, вже передпоследнє вже от закидане і повністю вже облищить медом. Для подальшого збору меду бджоляр у конструкцію вулика додає один корпус з рамками. Завжди ставляться рамка з медом. От блищить воно медом. Ще торічний мед є, і от є це його. Я його зараз поставлю сюди їм з медом. І вони зараз будуть всі переходити сюди. Я більше 3 рамок не ставляю. Це я на місці, я можу в будь-який час їх підставити. Я от вже 1, 2, 3, вже бджілки робочі будуть мати куди нести нектар. От вони будуть. Все, я закрив. Вже вони починають в мене там будуть працювати. Тепер, каже пасічник, до цього вулика не заглядатиме 2 дні. Я стараюся, щоб все зробити поки до обіду, поки бджоли пішли до себе шукати взятку. А вже після обіду я вже стараюся в майстерні щось робити. Іван Душак 35 років розводить бджіл та маточок. Після виводу бджоломаток роботи у чоловіка більше. У мене вже тоді нема ні неділі, ні свят, нічого. У мене є тільки список, що я повинен сьогодні такого-то числа, в тільки-то годин приблизно, година-дві туди-сюди, і мушу глянути. Хай буде дощ, злива, вітер, зонтик той, і я ставлю і мушу до їх дивитися. Матки можуть повбивати саме себе. Матки, ну, матки раніше вийти, бо вони ці через 16 днів виходять. Ази бортництва у Баєві Іван Душак перейняв від тестя. Бджоляр каже, локацію не міняв, вулики стоять серед вишневого саду, закладеного понад 80 років тому. Продовжує традицію глядіння бджіл по-баєвськи. Торік накачали 750 кілограмів меду, говорить дружина пасічника Зоя. Білий – то перший, ось його білий мед, то самий перший, ось ото все цвіте, ото то перший мед. То яблуневий, вишневий, оце все, що цвіте. Він дуже такий смакує дітям, бо він такий м'ягенький, як сметана. А то липа. А зараз, ви бачите, жовтий такий, то липа. Липа трошки, вона така приторна. А зараз буду наложувати гречаний мед. Качають мед душаки від 3 до 5 разів за сезон. Якщо багато меду нанесуть, то їм нема де розплоду ложити, то ми мусимо качати. Поблизу пасіки понад 10 років діє музей бджільництва. Тут пам'ятник бджілці-трудівниці, старовинні дуплянки, борті, вулики. Усього 90 екземплярів. В деяких з них рояться бджоли, каже Іван Душак. Так як ми люди живемо в будь-яких будиночках, так і бджілки живуть в будь-яких будиночках. Саме головне, що для бджілок наших – корм, сухо і тепло. Звісно, здоров'я. До Баєва приїжджають туристи. Іван Душак розповідає людям про бортництво, пригощає медом і навчає молодь бджільництву. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.